Мукачівський міськрайонний суд, засідання веде суддя Заболотний, присутній прокурор, представники служби у справах дітей та юридичного відділу Мукачівської міськради. У зв'язку з неявкою третьої сторони, а саме Омеляна Чегіля, який знаходиться у місцях позбавлення волі за вбивство брата пані Олеси, прокурор клопоче про оголошення перерви, поки його доправлять у зал засідань із СІЗО. Суд не може оголосити на сьогодні перерву, суд може оголосити відкласти розгляд справи на інший час, на інший день. Ми визначаєтеся з вашої позиції. Тоді давайте виходимо. Чому не провели засідання без участі третьої сторони, можна тільки припускати. Для того, щоб він на судовому засіданні, як я і думала, встав і сказав, що я хочу все своє майно переписати на дітей. Прокурор наполягала на його присутності на судовому засіданні, що я, в принципі, підозрілим. Варто додати, переносить розгляд справи не вперше. Минуле засідання не відбулося через відпустку судді. Нагадаємо, пані Олесю визнали потерпілою стороною у справі вбивства її рідного брата, скоєного у березні цього року. Суд засудив вбивцю до 9 років ув'язнення та зобов'язав виплатити моральну шкоду у розмірі 100 тисяч гривень. Але арешт на майно, мова йде про будинок на вулиці Тімірязєва, не наклав. Суд проігнорував якимось чином це і не виніс ухвалу. На що я подала заяву? Прошу накласти арешт на майно після того, як було винесено вирок. На що мені суд відмовив у зв'язку з тим, що вирок повинен бути, що ухвала повинна була винесена разом з вироком. Пані Олеся вважає, що замість арешту майно відчужують на користь неповнолітніх дітей, а їх у вбивці, який до того є і вдівцем, двоє. Згідно КПК України, при оголошенні вироку суд повинен бути надати ухвалу, видати ухвалу про арешт майна або про те, що не накладати арешт на майно. Але суд проігнорував якимось чином це і не виніс ухвалу. На що я подала заяву? Прошу накласти арешт на майно після того, як було винесено вирок. Жінка вважає, що все йде до того, аби не сплачувати компенсацію за злочин. Мукачівська міська прокуратура, яка є державним обвинувачем у цій справі, по суті, не допомагає в тому, щоб він відшкодував цю суму, а допомагає йому відчужити майно, щоб він просто не виконував це рішення. Аби виразити свій протест, Олеся Габода виходила на пікет і перед Мукачівською міськрайонною прокуратурою, і перед апеляційним судом Закарпатської області в Ужгороді. Цим і пояснює, чому на останньому засіданні прокурор наполягала на присутності Омеляна Чегіля. Але виникає питання, для чого відчужувати майно у судовому порядку на користь дітей, якщо рішенням опікунської ради до їх повноліття і так ніяких дій стосовно будинку робити не можна. До слова, у проміжках між двома останніми засіданнями виплив ще один факт із життя сина засудженого. На сайті Національної поліції з'явилася цікава інформація, навіть відеоролік невеликий, що на подвір'ї одного домоволодіння знайшли плантацію коноплі. Ну, це якраз і ця конопля якраз і виявилася цього Чегіля Омеляна Івановича і чому так за нього переживають усі ці самі прокурори, ті самі Мукачівська міська рада. Не розумію. Наступне слухання перенесли на 30 вересня. На чию сторону переважить Терези Феміди, будемо вас інформувати.